Василь Симоненко. Дід умер. От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер же не встане і ранком не піде із косою під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки у лоно землі. Та невже ж помістили в тісну домовину всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Біль у душу мою закрадається вужем, відчай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в царство небесне, бо не хочу, щоб в землю ішли без сліда безіменні, святі, незрівнянно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда. Хай шалені гудуть над планетою весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні, він увесь не умре. Його думи нехитрі, додумають внуки, і з очей ще віки пламенітимуть в них його пристрасті, гнів, його радощі й муки, що, вмираючи, він передав для живих.